Here's some Ukrainian sentences from Duolingo. Jakщо слухаєш, розумієш? Ми дивимося на тварин. Я сподіваюсь, що вони прийдуть. Подивіться на мою кішку. Будь ласка, зупиніться. Ми живемо на воді. Ви маєте секунду? Вони змінюють вас. Ми не плаваємо в листопаді. Це січні. Століття закінчилося. Вони навчаються вдень. Я працюю з травня по жовтень. Я рятую тварин. А якщо він почує тебе? Ми говоримо, тому що ми знаємо. Але тобі вона подобається. Коли я їм, я п'ю. Вона їсть, поки я п'ю. Я знаю, що ти знаєш, що я знаю. Коли йде дощ, я читаю. Я слухаю, тому що ви говорите. Він п'є, але не пиво. Ви вегетаріанець? Чи ні? Кішка моїх дітей їсть рибу. Я п'ю її воду. Обід наш. Кінемей. Томі в кін їсть яблука. Я читаю газету цієї жінки. Її собака п'є воду. Я п'ю вашу каву. Мій кіт їсть вашу мішу. And I just want to apologize because my pronunciation is a long way off, but I'm learning.